На першому поверсі музею учасники творчого колективу із Зінькова, що на Хмельниччині, зіграли виставу «Від Різдва до Різдва» у постановці, продемонстрували, як святкували Різдво у їхньому селі у 1919 році до Першої світової війни та у радянські часи 1980 року. Юлія Єворська грала у постановці роль мами. Дівчина демонструє, який одяг на різдвяні свята одягали жінки у Зінькові Віньковецького району Хмельницької області. Я одягнена в традиційний зіньківський стрій. Сорочка в мене суто адамівська, зелений, в якій домінують зелені та сині кольори. В сусідньому селі Зінькові також були сорочки. Такий самий орнамент, тільки синього кольору. Справжні коралі з рифами срібними та золотим хрестиком. Це відділ стародавньої історії. Тут розгорнули три локації. Розповідають про традиції, показують, як готували кутю та одягалися колядники. Наукова працівниця краєзнавчого музею Тамара Ковальчук розповідає про пісні страви на святий вечір. Зваром розводять мед і об'єднують разом, з'єднують пшеницю, мак, узвар з медом. Це перша ритуальна страва кутя. Окремо стоїть завжди узвар. Крім того, жінка готує що? Варить відварою горох, квасолю, смажить рибу, готує гриби, капусту теж тушить, робить голубці з пшона. Учениця Тернопільської 16-ї школи Марія Лилик прийшла на захід з однокласниками. Я прийшла сюди, щоб дізнатися, як давні люди святкували Різдво, як вони терли, кутю робили, чому вони підставляли сіно. Дізналась багато колишніх традицій та такі, як посівання. Завідувачка сектору збереження відділу фондів музею Галина Завіша розповідає про кожухи, у яких ходили колядники. Кожух був дуже дорогим. Щоб пошити довгого кожуха до землі, їх називали австрійськими, треба було близько 8 шкір із овець. Ось такий короткоголий вже шили дещо пізніше. Це між Першою та Другою світовою війною. Різдвяна мандрівка від свята до свята тривала 5 годин, повідомила завідувачка відділу науково-просвітницької роботи обласного краєзнавчого музею Наталя Українець. За її словами, такий захід в обласному краєзнавчому музеї проводять 4-й рік. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль.